Розкажи мені про Австралію. Мені страшенно цікаво. Зараз я, Маша, не тільки розповім, я тобі ще й покажу про Австралію. Доброго ранку, друзі, це Орел і Решка. І ми в Західній Австралії, місті Перті. Найважливіше, що треба знати про Австралію, це те, що ти тут собі легко знайдеш друзів. Правда? Звичайно, правда, Маша. Тут кенгуру. У кенгуру сумка, а в тебе буде рюкзак. Ви дуже швидко порозумієтеся. Коля, у кенгуру сумки для того, щоб вони там носили мою золоту картку, а рюкзак носи сам. І підкидай. Орел. Решка. Хвилюйся. Відкривай. Боже, Боже, все, я королева. Я королева Австралії. Піду міняти гроші. Практично на краю світу. Вдалині від усього світу. Лежить загублений край. Тут із пустелі ростуть скляні хмарочоси, ховаючи в своїй тіні старовинні замки. Тут живуть небачені тварини. А хвилі перетворюються на камінь. Це Західна Австралія. Насамперед, я, як зазвичай, вирушив обмінювати свої 100 доларів. Але тут на мене чекав сюрприз. I think 5 minutes. У Перті, якщо ви хочете поміняти гроші, ви повинні заплатити комісію. $12 комісія. $12 для мене ці гроші дуже вирішальні. Але є вихід, можна просто поділити комісію з кимось іще. Excuse me, we will change the money? Is it possible to change my 100, please? We will share commission. Okay? Thank you. No problem. Лайфхак! Зараз вона поміняє мої 100 доларів, і я заплачу 6. Може, навіть і менше. Залежно від того, яка вона щедра. 115, is it okay? Yeah, it's very okay. Yeah. Thank you very much. Супер! Вийшло, що я заплатив лише $3 комісії. Можна жити! Я вперше в Австралії. Мені хочеться пробувати все найбільш австралійське. Ось він. Автомобіль Holden. Зроблено в Австралії. Holden Caprice 2017 року. Цей автомобіль робився австралійцями для австралійців. Тобто для самих себе. Тому машина, хоч і не показна на вигляд, зате дуже якісна і зручна. Комфортно, можна простягнути ноги. Їде м'яко. Особливу увагу тут приділено дрібницям. Як м'яко повертається. Чудеса які. І телебачення тобі, будь ласка. Наче спеціально для золотої картки. Раптом я її там забуду. Краще не буду. У Перті навіть найбюджетніший турист може дозволити собі великий автомобіль з потужним мотором. Автобус. Транспорт з аеропорту вирушає щопівгодини і їде до центру міста. Can I buy ticket? Отакує. Таке відчуття, що я купую автобус, а не місце в автобусі. В Австралії навіть сидячи ззаду потрібно обов'язково пристібатися. Тут із цим жартувати не можна, всіх законів дотримуються найсуворішим чином.
Вся річ в тому, що в Австралії великі штрафи. Так, за непристебнутий ремінь ви заплатите $150. Неправильна парковка коштуватиме $95. Викидання сміття в недозволеному місці – $7500. Та тут навіть лаятися матом на вулиці не можна. Штраф – $250. Тому на вулицях Перта панує чистота, спокій і порядок. Газони зелені, кущі підстрижені, машини припарковані рівно на паркувальних місцях. Будиночки маленькі, охайні. На вигляд навіть трохи не справжні, ніби це велика декорація. Декорація для зйомок Орла і Решки. Все на своїх місцях. Як і більшість із вас, про Перт я не знаю нічого. Тому, щоб краще з ним познайомитися, я вирішила роздивитися місто з висоти. Але літак у мене буде не простий, а легендарний жовтий тигр. Біплан часів Другої світової. Колись на ньому літали королівські військово-повітряні сили Британії. А тепер може політати кожен охочий за $480 на годину. З висоти виявилося, що Перт – це величезний мегаполіс, краю якого навіть не видно за обрієм. А ще це одна з найізольованіших столиць у світі. З одного боку місто на багато кілометрів оточують мертві піски двох пустель. А з другого – нескінченні милі Індійського океану. Колись тут були непрохідні болота і непридатна для життя земля. Але коли в районі Перта знайшли золото, все змінилося. Місто почало розквітати. Сюди масово вирушили європейські шукачі золота і почали зводити замки і цілі вулиці в колоніальному стилі. Сьогодні місто і далі будується. І тут один за одним з'являються сучасні скляні хмарочоси. Найзнаменитіший з них – Swan Bell Tower, або ж Лебедина вежа. Це найвища у світі скляна дзвіниця. Її висота – 82,5 метри. Вежа уособлює символ Перта – чорного лебедя, крило якого зроблено з міді, а тіло – з надміцного скла. Цей проект коштував $5,5 мільйонів і вважається шедевром сучасної архітектури. Місто нагадує якийсь архітектурний віногрет. І найцікавіше, що це смачний віногрет. Усе поєднується і ніщо не ріже око. Виявилося, що до вартості мого польоту входить не лише милування містом, а й екстремальні трюки на літаку. Це просто нереально круто. Я не знаю, це відчуття, як у кіно. І ані трохи не страшно, насправді. Просто атракціон,
який показують тільки в голівудських фільмах. Словом, це дуже круто. Vibes. Yes! Перт – дуже класне місто. Тут мало того, що є все, що потрібно для міста. Тут є ще й океан із пляжем. Я хочу залишитися тут жити. По суті, все узбережжя Перта і є один гігантський 110-кілометровий пляж. Але купатися тут я не зможу. Коли у нас весна, в Австралії осінь. І температура води зараз не більше 17 градусів. Та пусте. Якось іншим разом. Мій день в Перті почався на висоті. І мешкатиму я теж в одному з найвищих готелів міста. Crown Tower. Crown Tower – це власний тропічний парк для прогулянок. Це півтора десятка відкритих басейнів з підігрівом і 480 вишуканих номерів, в одному з яких я й мешкатиму. Гостя зустрічає величезна стильна вітальня. Весь інтер'єр зроблено на замовлення однією з найзнаменитіших дизайнерських фірм Австралії. Шикарно, шикарно, шикарно. Далі йде простора спальня з гігантським ліжком, на якому так і хочеться повалятися. Супер! Стильно, красиво, багато світла. Тут я, мабуть, і відпочиватиму. Ні, стоп. Подивлюся, що тут іще є. Ой. Велетенська ванна. Просто як ціла кімната. Тут навіть можна пробіжки влаштовувати навіть. І головний бонус, який ви отримуєте в цьому номері – панорамні вікна з видом на місто. Красиво як. Ще одна визначна пам'ятка Перта – це його міське кладовище. Тут немає масивних хрестів і надгробків. Тому що в Австралії заведено ховати урни з прахом. Але принадність кладовища не в цьому. Ось навіщо я сюди прийшов. Бачите? Навіщо платити гроші за вхід у заповідник, якщо кенгуру водяться там, де багато їжі і люди не надто голосують? На кладовищі. Привіт, хлопці. Морквину? Може, він просто не розуміє української? Carrot. You want carrot? Кенгуру? Щось мені здається, вони не в захваті від овочів. Я насправді мрію помацати кенгуру, але мені здається, цього не вийде. Вони надто неконтактні тут. Цвинтарні кенгуру. Мені здається, ці кенгуру не звикли контактувати з живими людьми. Привіт! Можна я тебе погладжу? Дуже милі мордочки. Але коли ти дивишся на ці м'язисті ноги і хвіст, ти розумієш, що там не все так мило, як здається, на перший погляд. Кенгуру насправді дуже агресивна і непередбачувана тварина. Розвиває швидкість до 60 км на годину. Важить близько 100 кілограмів. А своїми могутніми лапами з гострими, як у росомахи, кігтями може легко розпороти вам живіт. До того ж, образити тварину навіть з метою самозахисту ви не можете. Це категорично заборонено законами Австралії. Подивіться, які здарування. Він навіть став уже в бойову стійку.
Цей більше схоже на якогось динозавра, що не вимер. Раму поставив свою. Каже, чуєш, ну жбо, підійди, подивимося, хто кого погладить, іди сюди. У Перті є ще одна унікальна тварина. Але її ось так просто на вулиці не зустрінеш. 29 баксів. За те, щоб побачити вомбата? Добре. Добре. Вомбат – це сумчате звірятко, як і кенгуру. Харчується він травою, а живе під землею. У тварини сильні лапи і потужні кігті, якими вомбат риє нори. Через це перші мешканці Австралії вважали їх шкідниками і планомірно знищували. Тому в дикій природі залишилося лише близько 100 тисяч вомбатів. Боже, що це? Can I come closer? Thanks. Нічого собі. It's possible to touch him, yeah? Yeah, just down here. Вомбат. Боже, який він кумедний. Взагалі, яка незвичайна тварина. Таке відчуття, ніби дуже сильно перегодували морську свинку. Дуже сильно. Незвичайність вомбата в тому, що всі проблеми він вирішує дупою. And if the dingo was to stick its head in to try and bite the wombat, it would attempt to crush the skull of the dingo on the roof of the burrow. Тобто, по суті, він просто дупою долає своїх ворогів. Very, very strong. This animal weighs 33 kilograms. Very good sense of hearing, and they will run off back down their burrow. It looks fat, but it's not. 40 kilometers per hour. Ого! Небувала швидкість для такого здоровання. Але тут, у зоопарку, йому більше не доводиться багато ворушитися. І більшу частину часу вомбат просто спить. Сплять втомлені вомбати. Мишки сплять. Ну, а мавпи і коали чекають дитинчат. За день ми втомились їсти. Різних слухати туристів, тож потрібно спати. Баю-бай. Усе життя мріяла поплавати з дельфінами. А з дикими та ще й у відкритому океані – це взагалі. Головне, щоб не було акул. І за 45 хвилин дороги на південь від Перта є містечко Рокінгем, де моя мрія може збутися. Кажуть, що тут водиться близько 200 дельфінів. Я плаватиму в оточенні цілої зграї. Дивись, виринає! Все, ходімо вже у воду! Але є одне маленьке але. Поплавати вас везуть із юрбою таких самих туристів, як і ви. Система така. Три інструктори. У кожного інструктора по дві групи. Чорні і жовті. Заходять групи по черзі ось такими ковбасками. І байдуже, скільки у вас грошей, хто у вас тато і в якому банку рахунок. Це закон. Для австралійців тваринний світ континенту – важливіший за будь-які гроші. А якщо всі багатії припливатимуть сюди на своїх катерах, дельфіни можуть просто злякатися і назавжди відпливсти. Вийшло побачити дельфінів? Пощастило. Не вийшло? Повертаємось назад на човен, і настає час іншої групи. Потрібно бути дуже везучим, щоб вони пропливли просто поруч із тобою. Загалом, все, що мені вдалося побачити, тільки п'ятий сусіда, якими він перекрив увесь вид. І так, годинами.
Орели Решка часто відкривають нові тренди для нашої аудиторії. Адже інакше навіщо ми подорожуємо? Так ось, новий тренд у світі йоги – це йога з козлами. Ходімо, подивімося, як це відбувається. Йога з козлами нічим не відрізняється від звичайної. Крім того, що під час заняття навколо бродять тварини. Граються з людьми і піднімають їм настрій. Вважається, що це допомагає зняти стрес. Особливо тут цінує звук козячого бекання. Тут впевнені, що він розслабляє і найкраще налаштовує на позитивний лад. Що-що? Я не зрозумів. Каже, чого ти байдикуєш? Ну ж бо займатися. Але для нашої людини все це має дуже безглуздий вигляд. Кози і вівці жують речі, чухаються об людей, штовхаються і взагалі всіляко заважають. Йога з козлами – це не мила йога, яка розслабляє, а навпаки, це наступний етап, де ти маєш зберігати спокій і дзен, незважаючи на обставини. Ось щойно одній дівчині коза натюрила на каремат, другій, власне, зробила трохи іншу річ – забомбила. Мені здається, йогу влаштовують із козлами, тому що тут просто оренда дешевше коштує, ніж в будь-якому іншому місці в Перті. Скажіть, будь ласка, подобається вам йога з людьми? Що я вам скажу, тренд цікавий. Йога з козлами – це дійсно прикольно. Я, звичайно, сумніваюся, що займатимуся цим регулярно, але час від часу буду заходити. Увечері я вирушила до найкращого ресторану морської кухні Mossmann's. Hello. Thank you. Here? Yeah. Just want cuttlefish. I heard you have. Yeah, we do. Yeah? Nice. The biggest one. All right. Я приїхала сюди спеціально заради однієї страви – австралійської каракатиці. Вона має бути просто мега-смачною. Гігантська каракатиця – це ось такий молюск, який водиться тільки в Австралії. Розміром він може сягати 1,5 метра. Харчується молюск рибою. А для захисту від хижака випускає спеціальне чорнило. Щоб приготувати смачне і ніжне м'ясо каракатиці, її тушку ретельно очищують від шкірки і виймають нутрощі. Особливо акуратно прибирають мішечок з чорнилом. Воно може зіпсувати колір і смак страви. Смажать м'ясо не довше 10 хвилин, інакше воно перетвориться на підошву. Monstrous, they can be this big size, like giant size in the deep seas. I would say the more smaller the cuttlefish is more tasty, because... Де вона там вже? Ця каракатиця, каракатиця, до мене вона котиця. О, несуть. О, як гарно. Я просто щосили намагаюся знайти в ній щось таке особливе, але, якщо чесно, відчуваю тільки чорний перець. Найбільше, думаю, схоже на кальмара. Але, на відміну від нього, набагато соковитіша і не жується як гума, а легко і приємно відкушується. Але крім того факту, що це рідкісна австралійська каракатиця, більше нічого примітного у страві немає.
Найдешевший хостел у Перті коштує близько $30. Тому мені треба шукати доступніший варіант. І такий є. Couchsurfing. Ну, пам'ятаєте, онлайн-сервіс, учасники якого можуть залишатися один в одного, ночувати під час подорожі. Так. Начебто це тут. Так ось, мій каучсерфер живе в районі Фрімантл. Excuse me, yeah? Hello, it's Коля. I write you. Hi. Nice to meet you. I'm Коля. Nice to meet you. Chelsea. Wow. Beautiful place. Thank you. Excuse me, I need to take off the shoes. Oh, no. Oh. So this is my roommate, Helen. Helen, nice to meet you. I'm Коля. You have a geyser. It's amazing. I like geysers, yeah. Так, спати є де. І поїсти, можливо, теж вдасться. I feel very cool smell. Is it for me? To... We can share. Yeah, it's very cool. Слухайте, я потрапив в Клондайк. Гітара. Ночівля, креветочки. Feel free to eat anything you like from the free. Геть усе? Слухайте, я просто розтану. Okay, so I will sleep here, yeah? Yeah, so we'll get you some blankets and us. Is it enough high for me? Okay, can I leave it here, yeah? Yeah, leave it wherever you want. It's amazing place. Thank you, girls. You like two angels, which give me a bless. Хелен і Челсі – студентки, а у вільний час люблять подорожувати. I know from where it was your previous guest from. Mexico. Це австралійський капелюх. You praying before eating, no? I want to pray because after this time, after how you met me, you made a joking. Okay, you will not eat? Yeah, I can't begin eating without you. It's very tasty. Yeah, you like it? Of course. You the best cooker in the world. I just heated it. What? My butter's in the supermarket. Слухайте, як вона смачно розігріла. Це щось. Вечір тривав далі не менш захопливо. Окей. Okay. Maybe I can sleep. You want me to set up your bed? Yeah. Thank you. Ну, все одно вечірка якась млява стає. Так і хотів. Так цікаво. Ніколи не знала, що взагалі існує таке місто, Перт. Ще й таке величезне. Гаразд. Треба йти вже спати. Тому що завтра я поїду дивитися його околиці. Прокидатися дуже рано. Майже у кожного жителя Перта є власне подвір'я для заняття фізкультурою. Я вирішив цим скористатися і теж трохи потренуватися. Це змія! It's a snake! It's a snake! Stay away from it! You don't know how venomous it is. Don't touch it, it can be really poisonous. Probably leave it alone and call somebody. It can be really poisonous. Don't worry, why you want to call somebody? I can take the stick and get it out. No, I wouldn't do that. We need to, You can get into prison for killing a snake. Kill the snake, I will get to the prison. Тобто, якщо вона мене образить, я можу померти. Якщо я її ображу, я потраплю до в'язниці. Якісь нерівні тут права у змій і у людей. Is it service? It's for free? No, it's $200. $200? Are you kidding me? Oh. Hello. Hi. Hello, nice to meet you. We have a snake in our garden. Okay. When did you last see it? We see it in this blue thing. Західна Австралія просто кишить отруйними зміями. На рік від їх укусів страждає близько 1000 осіб. Воу-воу!
whoa. You're very lucky. Ooh. This is not venomous. This one is a python. But even a few months ago, a lady in Fremantle was killed by a venomous snake. I mean, it's wild, so do be careful. You still could bite. But it's not poison. Not venomous, though. Pythons are venomous. Wow, she's beautiful. Приємна. Не те, щоб дуже приємна, але відчуття цікаві. And what you will do with her? Me, I have to go and release him back into some native bush. If you find a poison snake, what you will do with her? We still go and let him go back into the wild. Is it very far from here? Over the neighbor's fence. You can, yes, you can take her. Wow. Як не хочеться підводитися. Так м'яко, так приємно. Так, стоп. Я ж в Австралії. Не можна гаяти ні хвилини другого дня вікенду. Підбадьорилися? Доброго ранку. Коля весь вікенд вирішив знайомитися з тваринним світом Перта. А я поїду подивлюся його природну красу. Друзі, я приїхав в порт міста Перта. І не тільки заради цього дивного каламбуру, але ще й тому, що саме звідси відходить паром на острів Ротнес. Ротнес – це 63 ідеальні пляжі і кілометри приголомшливих краєвидів. І зараз навіть не скажеш, що колись він був місцем для заслання каторжників, в'язницею для військовополонених, і взагалі його назва перекладається як «Острів величезних щурів», якими, кажуть, він кишить і досі. На них я й хочу подивитися. Друзі, ми знайшли в Австралії місце, де хвиля 15 метрів тримається за будь-якої погоди й у будь-якій порі року. Зараз помацаю. Вау! Довжина кам'яної хвилі 110 метрів. І на вигляд вона дуже реалістична. Немов могутній чарівник знерухомив цунамі, яке насувалося на нього. Аборигени вірили, що тут живуть духи землі, яких вони боялися і яких шанували. Тепер я розумію аборигенів, чому вони думали, що це якась магія. Тому що неможливо осягнути розумом, що це зроблено саме по собі природою. Але насправді все це справа рук вітру і дощу, які поступово розмивали камінь і перетворили скелю на такий витвір мистецтва. Здалеку здається, що це якийсь різнокольоровий пісок розсипали і якось закріпили. Але це камінь. Так дивно. Тільки заради однієї фотографії на гребені хвилі сюди приїжджають тисячі туристів щороку. На ній, як на справжній хвилі, неможливо втриматися довго. І високо. Ні, я зможу. Чого тільки не зробиш для красивої фотки? Ану. Є. Ну, будь ласка. Зараз. Гаразд. Не виходить знизу, зайдемо з іншого боку. Боже, який тут краєвид. Просто божевільний. Я на гребені
Друзі, ну, в морському сезоні я в морі пляшку вже ховала, тепер сховаю просто на хвилі. Думаю, знайти це буде просто на один-два тьху. Щоб знайти 100 доларів від орла і решки в Західній Австралії, вирушайте до Кам'яної хвилі. Заберіться на гору і відшукайте тут купу валунів. Станьте обличчям до найбільшого і праворуч у купі каміння заховано наш скарб. Удачі вам на хвилі! Щурів довго шукати не довелося. Вони тут, як у нас коти або собаки, розгулюють дворами і вулицями. Але виявилося, що це ніякі не щури. Привіт, квока. А квока – короткохвостий кенгуру. Через будову мордочки здається, що це звірятко весь час усміхається. Подивися, яка вона привітна. Вітаю. Таке відчуття, ніби вона домашня. Дивіться, вона взагалі не проти, щоб я її гладив, щоб я сидів поруч. Покажи мордочку. Подейкуй, що ти найщасливіше звірятко у світі. Привіт. Дідько, вона кусає за ніс. Подивіться, вона реально усміхається. І у неї посмішка просто не сходить з мордочки. Ось тому на Ротнес і приїжджають сотні туристів щороку, щоб зробити кумедне селфі з усміхненою квоккою. А ви знаєте, чому квоки увесь час усміхаються? Це з почуття відповідальності. Тому що вони розуміють, щойно вони припинять посміхатися, все розвалиться. Туристи припинять їхати на цей острів. Ресторанний бізнес занепаде. Пороми збанкрутують. І бідолашні квоки вранці прокидаються такі... і виходять. За кілометр від Кам'яної хвилі є ще один природний шедевр. Магічне озеро. Воно немов величезне жовте око, яке дивиться просто в космос. Мабуть, через це аборигени вірили, що це око велетенського божества, і боялися до нього підходити. Це озеро називають магічним, тому що воно не лише має дивний колір, воно ще й змінює його протягом дня. Насправді, ніякої магії тут немає. Це просто сіль. Заломлюється в променях сонця. І через це змінюється колір. Солоність озера – 32%. Це трохи менше, ніж у Мертвому морі. Так прикольно йдеш ніби по льоду. Але спекотно. А ти по льоду. Але це сіль. Вода на вигляд прозора і чиста, але це видовище оманливе. В озері висока концентрація кислоти, тому воно геть мертве, і купатися в ньому не можна. Австралія – дуже дорога країна. І бюджетно поїсти тут вийде тільки в двох випадках. Перший – це купити їжу в супермаркеті. А другий – я вам зараз покажу. Хто крайній? Мабуть, Австралія – дуже дорога країна не тільки для мене. Я прийшов до Анна Лакшмі – індійського ресторану, в якому немає прайсу за страви. Платиш скільки хочеш. Або скільки можеш. Мені цей варіант годиться. Принцип ресторану взяли з давньої індійської традиції, за якою їжа – це просто спосіб підтримки життя.
а не плотське задоволення. І ніхто не має бути її позбавлений. And a little, yeah. Thanks. А what is it? It's sauce. It's soup. Wow. Візьму все, тим паче тут не так багато всього. Слухайте, тут такі різні люди, різні національності, різний вік, різні соціальні статуси. І всі сидять за одним загальним столом, це дуже круто. Смачного! Усім смачного! Їжа тут виключно вегетаріанська. Проста, але смачна. Тому що попоїсти сюди заходять не лише бідні. До речі, доволі смачно. Круто, що сюди можуть прийти бідні і залишити якісь копійки, а можуть прийти багаті і заплатити багато грошей, допомагаючи цьому явищу існувати. Потрібно цей ресторан порадити Маші. Нехай залишить тут золоту картку. Thank you. It was very, very tasty. Thank you. Thank you. Thanks. У Перті є все, що потрібно для захопливої подорожі. Сонце. Красиво як. Океан. Я хочу залишитися тут жити. Дивовижна природа. Я на гребені хвилі! Унікальні тварини. Це більше схоже на якогось динозавра, що не вимер. І екзотична кухня. Каракатиця, до мене вона котиться. І нехай місцеві звичаї не завжди зрозумілі нашій людині. Йога з козлами – це прикольно. Тим цікавіше їх для себе відкривати. Можна я тебе погладжу? Я вперше у Австралії. Подобається вам йога з людьми? Це просто нереально круто. Марія, акуратно не падай. Я просто готова впасти вже, Коля. Привіт. Я просто не зрозуміла нічого, що сталося. Я так мріяла, уявляєш, опинитися в Австралії із золотою карткою. А тут? Де? Де ці багаті розваги? Маша, що з тобою? Ти так гарно говориш. Я так скучив за людською мовою. Я ці два дні спілкувався лише з тваринами. Тут тобі більше пощастило. Маша, річ не в тому, що пощастило. Тут же тварини, вони усюди. Так? Так. Друзі, бувайте, бувайте. Ходімо на кладовище, я покажу. Куди? На кладовище. Навіщо? Маша, там кенгуру, все добре. Кенгуру? Ходімо. Ти зрозумієш все сама. Доброго ранку, друзі, це Орел і Решка. Ви скучили? А ми прилетіли до міста Дарвіна в Північній Австралії. Це дикий край, де водяться величезні крокодили. Коля, а навіщо ми сюди прилетіли? Як навіщо, Маша? Я сюди прилетів, щоб поглянути у вічі 12-метровим крокодилам. А я? А ти... Як завжди, погуляти парками, пофоткатися біля пам'яток, з пам'ятниками селфі зробити. Стривай. Не треба мені передчасний рюкзак. Давай підкидай. Добре. Орел. Решка. Оце так! Ого! Машка! Коля! Парашут! Ти знаєш, я дуже за тебе хвилююся. Просто, якщо ти справді зустрінеш того крокодила, ти золоту картку відкинь якомога далі кудись. Добре? Щасти! Дякую! А мені що? Мені фоткатися у місті. І під ноги дивитися уважно. Північна Австралія. Тут людина перебуває в гостях у первісної природи. Це дрімучі джунглі. Непролазні болота.
І найстрашніші у світі крокодили. Таке до снаги тільки досвідченим мандрівникам. Мої 100 доларів перетворилися на 128 австралійських доларів. Дістатися від аеропорту до Дарвіна можна таксі, шатлбасом і найбюджетніший варіант – громадським транспортом. Щоправда, іти до зупинки 20 хвилин у спеку. Добре, я приймаю цей виклик. Щоб ви розуміли, зараз 10 ранку, а температура вже 35 градусів. І така спека стоїть у Дарвіні цілий рік. Де ж та зупинка вже? За той час, що я йшла до зупинки, температура встигла піднятися аж до 39. Мені здається, мені зараз допоможе, якщо в цьому автобусі буде не лише кондиціонер, а ще й душ. Але з'ясувалося, що на цьому мої прикрощі не закінчилися. Чорт, я потрапила у найбільшу перерву. Автобус приїде лише за годину. Оце не щастить. Найпопулярніший тип автомобіля в Дарвіні – це пікап. Тому я вирішив не вибиватися з загалу і взяти собі пікап. Ось він! Ні, ось він! Ось він! Ні, це не він. Ні. Що ж це таке? На! Ну, найпопулярніший тип автомобіля у Дарвіні. Ось він, мій рідненький. Не одразу побачив, але одразу впізнав. Праве кермо. Праве кермо. По суті, пікап – це полегшена версія вантажівки. Закрита кабіна і великий відкритий багажник. Моду на такі тачки австралійці підгледіли в американців. І так їм припали до душі ці перелегковики чи недоджипи, що тепер така машина в Дарвіні ледь не у кожного другого. Повне місто пікаперів. Машина дерев'яна, незручна. Туго керується, важка. А може, за містом справді я відчую кайф від цього автомобіля? Від його прохідності, не знаю, місткості кузова. Якщо раптом зустріну крокодила, завалю, і треба буде кудись покласти, щоб у салоні не смердів. Словом, я поки що не розумію кайфу від цього автомобіля. У місті однозначно на ньому їздити незручно. Нарешті. Ура! Hello. Ох, як прохолодно. Автобус у Дарвіні – це просто порятунок для бюджетного туриста. Кондиціонер! Їдемо! Дешево! Господи, я щаслива! Хоч півгодини не пектимось на сонці. А багатіям у Дарвіні спека не страшна. По-перше, вони мають авто з кондиціонером. А по-друге, вони одразу вирушають до п'ятизіркового готелю. Hello, you're waiting for me. Hello, how are you? Let's go this way. Okay, let's go. Sky City Darwin – це, по суті, місто у місті. Тенісні корти, казино, спа-центри, 4 ресторани, 5 барів і десятки розкішних вілл. А ще цілий автопарк гольфкарів, що доставляють багатіїв просто до їхніх дорогих вілл. 20 хвилин, і я у місті. Дарвін – це невеличке шахтарське містечко. Його кілька разів відбудовували з нуля –
Після бомбардування у 42-му і кількох потужних ураганів, які буквально стирали Дарвін з лиця землі. Тому всі будівлі тут нові і невисокі, щоб наступний циклон не здув усе знову. Ось я і в центрі Дарвіна. Тут немає ніякої головної площі, жодних пам'яток, просто вулиці, магазини, все. Але Дарвін має те, чого не мають мільйони інших міст. Цілий рік тепле, неглибоке, Тиморське море. І широкий пляж із золотистим пісочком. Просто величезний. І жодної людини. Я тут сама. Виявилося, що місцеві не тільки не ходять на пляж, а навіть просто підійти до води бояться. Річ у тому, що у водах Тиморського моря живуть найагресивніші і найбільші в світі морські гребенисті крокодили. Виростають до 7 метрів завдовжки, важать 2 тонни, харчуються всім, до чого дістають зуби. За статистикою, у кожній дарвінській сім'ї є хоча б одна людина, яка зазнала нападу цих монстрів. Мені просто на голову не налазить, що я стою біля води, де водиться одне з найстрашніших створінь на планеті. Саме тому готелі в Дарвіні заманюють туристів невеликою квадратурою чи розкішним оздобленням номерів. А ось цим басейном, в якому можна спокійно плавати і не думати про те, що хтось відкусить тобі ногу. А бюджетним туристам і місцевим жителям у Дарвіні доводиться задовольнятися або громадською лагуною. Відгородили собі маленький клаптик моря, 2 метри пляжу. Ось і весь, власне, міський пляж. Або можна заплатити $7 за басейн зі штучними хвилями. Уявляєте? У місті, де цілорічна спека, а під носом величезне прохолодне море, усі купаються в басейні 5 на 7 метрів. А з іншого боку, ніхто не хоче стати обідом для крокодилів. Якщо вибору немає, я теж піду. Як ви вже зрозуміли, головна цікавинка Дарвіна – крокодили. І всі атракціони тут пов'язані з ними. Один із найпопулярніших – погодувати диких крокодилів. Та оскільки я людина багата, їздити із пересічними туристами я не буду, а найму справжнього мисливця на крокодилів. Hello. Hello, how are you? I'm fine, I'm Nikolai. Nice to meet you, Nikolai. I'm Aaron. Aaron, nice to meet you. Айрон Родвелл за все своє життя порішив просто сотні крокодилів. So what is the size of crocodile it was? This one here is about 4 meters. 4 meters. Yeah, so about 15 foot long. Айрон, як ніхто, розуміє крокодилів. Знає місця їх великого скупчення, що їм подобається і який вони мають настрій. Цей дядько мені справді подобається. Він профі. Відчувається. Він одразу приведе мене до найкращих екземплярів. Ого!
Слухайте, він метрів 5. So 700 кілограмів? 600 чи 700 кілограмів. Зараз кинемо рибу крокодилові. Можливо, він на неї якось поведеться. Але не факт. Який здоровань був, а? 50 років тому тутешні крокодили були на межі зникнення. Тому уряд заборонив їх масово знищувати і запровадив ліцензії на вилов. І тепер північ Австралії просто кишить цими тваринами. Через кожні 10 метрів – крокодил. Більше того, ці хижаки значно збільшилися у розмірах і почали частенько нападати на людей. Виходить, якщо крокодил бачить, що хтось миє посуд чи щось інше робить, на березі він не буде нападати. Перший день він спостерігатиме, на другий день підпливе ближче. А на третій день, щойно ти опустиш руку в воду, він одразу схопить і потягне тебе на дно. Причому ніхто навіть не встигає закричати. Крокодили це роблять дуже швидко. Окрім того, крокодили відчувають небезпеку і мають чудову пам'ять. Мабуть, тому нашого човна всі вони сахаються, як вогню. Здається, я даремно найняв мисливця на крокодилів. Справді даремно, бо крокодили до нього ставляться, як до мисливця. Вони його бояться і тікають. У мене є ідея. Ось що значить повикаблучувався. Мисливці на крокодилів, персональна екскурсія. І прийшов до того, що взяв звичайну туристичну екскурсію. Щоправда, попросив, щоб у човні більше нікого не було. Як попросив? Заплатив. Бенджамін Франклін попросив за мене. І що ви думаєте? Не минуло і 3 хвилин. 1, 2. Та вони просто спливаються до цього човна. Працює, на відміну від човна нашого мисливця. Крокодили не лякаються, а навпаки підпливають. Дивіться, він за нами просто пливе. Гляньте, кажуть, що крокодили небезпечні. Який же він небезпечний? Погляньте, он хвостиком бихляє, товариський. Так і кортить, погладити, він же ручний. Щоправда, після того, як цього ручного крокодила раз погладиш, наступного разу гладитимеш ліктями. Та пусте. Розумні крокодили збагнули, що туристичний човен – це безпечна дармова їжа. І стрибають по м'ясо, як цуценята. Ви бачили, як він вистрибнув? Я побачив це, те, чого я хотів. Я півдня витратив на це, і я це побачив. Дякую тобі. Yes. І вам дякую. It was amazing. Я і тебе поцілував би, та мені ще потрібні губи. На крокодилів у Дарвіні можна не тільки подивитися, але й скуштувати їх на смак. І це доступно навіть бюджетному туристові. Найдешевше це зробити у ресторанчику Magic Wok. Його фішка в тому, що страву ти собі збираєш сам, як конструктор. Овочі, гарнір, соус – безплатно. Платиш тільки за вагу м'яса. Тільки погляньте, яка краса! Тут м'ясо просто на будь-який смак. Оли, качка, індик, ему. Я хочу взяти найбільш австралійське. Кенгуру і крокодила. Готують страву просто перед тобою на розпеченій сковороді. Дві хвилини і готово. А, пахне нереально смачно. Спершу скуштую кенгуру. Дуже м'яке. Такий легкий солодкуватий присмак. Дуже незвично, екзотично, дивно від думки, що їсти кенгуру, але
Якщо розпробувати, доволі смачно. І нарешті те, заради чого я сюди прийшла. Крокодил у тарілці. Зовсім не страшний. Прекрасно. Реально дуже смачно. Я просто навіть не чекала. Схоже одночасно і на курку, і на рибу. Воно таке легке і дуже прикольно жується. Воно так тягнеться, як жуйка. Щодня б так з крокодилами бачилася б. Справді, дуже смачно. Для тих, кому мало просто дивитися на крокодила з човника, у Дарвіні є нереально екстремальний атракціон. Друзі, зараз я опущуся в колбі до найнебезпечнішого у світі австралійського крокодила. Фішка розваги в тому, що тебе за твої ж гроші запхають у скляну будку і опустять на побачення з величезним крокодилом. Морські крокодили – найстрашніші хижаки тваринного світу. По суті, це справжні динозаври, які ані трохи не змінилися за останні кілька мільйонів років. Це велетенські, товстошкірі, гострозубі монстри, здатні розірвати будь-яку плоть. І на цьому атракціоні тебе з перших секунд не залишає думка, що тепер ти – шматок м'яса, який за кілька секунд стане обідом для цієї тварюки. Я не чекав! Не чекав, що це буде саме так! Словом, ця розвага – неабияке випробування для нервів. І хоч триває вона кілька хвилин, здається, що минула ціла вічність. Розваги з крокодилами мені недоступні, та й не дуже хочеться. Але неподалік Дарвіна розкинувся красивий національний парк Лічфілд, вхід до якого абсолютно безплатний. Щоправда, є одне але. Прямого автобуса до парку немає. Треба їхати з пересадками. А за ранковим досвідом автобуса можна чекати годинами. Тому спробую автостоп. Для тих, кому мало басейну з крокодилом, Дарвін має ще шаленнішу розвагу. Дрифт на швидкісному човні болотом, що кишить крокодилами. Але від самого початку щось пішло не так. You can use these as a hat. Ah, it's my hat. They're the lotus lily. That's their flower. Okay. З кожною хвилиною ця поїздка втрачає свою гостроту і екстрим. Виявилося, що цього року під час дрифту перекинулося 4 таких човни. Постраждало 52 людини. Тому тепер тут дозволено їздити зі швидкістю не більше 30 км на годину. О, крокодил! Дивися, крокодил! Чесно, я чекав, що це буде гонка, що ми дрифтуватимемо болотами. Що нас буде заносити. Я навіть зайве переконався, що пристебнув пасок безпеки. Це так анонсувалося, а насправді екскурсія. Реально, поїздка більше нагадує екскурсію з трьома юними натуралістами, які зупинялися кожні 5 метрів і показували. Дивися, дивися, там лелека. О, дивися, там дика свиня. Ну, гаразд, нехай буде так.
Тут красиво, справді тут красиво. Просто я чекав трохи іншого. Що за клімат? Зранку, коли чекала на автобус, знемагала від спеки. Зараз стою геть мокра від несподіваної тропічної зливи. Але мої муки були винагороджено. Я зупинила не просто машину, а цілий дім на колесах. Yeah, you better off to come and have a relax tonight, have a meal. Thank you. You can sit down there. Wow. Wow. And, so nice. It's just like house, really. You live here. Виявилося, що в Австралії є цілий рух пенсіонерів-мандрівників. Називається він «сиві подорожани». Люди виходять на пенсію, купують доми на колесах і решту життя роз'їжджають країною. Місць гарних в Австралії безліч. Щоб усе подивитися, 10 років не вистачить. Зараз рух «Сиві подорожани» налічує понад мільйон учасників. До речі, саме такі мандрівники найчастіше підбирають попутчиків в Австралії. А що? Їдеш сам, нудно. А так, хоч буде з ким поговорити про те, про все. But where are you going now? Now, I'm going to go back to the camp. Back to the camp. Yeah. I left there this morning. And you going to the Termit Mountain tomorrow? Yes. Well, I can go if it suits you tomorrow, isn't it? No, I can sleep out here, okay. You can sleep in the bed, I don't care. Just safer. Okay. It's okay. Thank you so much again. Завтра мені дуже рано вставати. Чому? Бо я вирушаю на риболовлю. На дуже рідкісну рибу, що називається барамунді. Австралійці вважають, що це чисто їхня риба, а дарвінці вважають, австралійці, відчепіться, це чисто наша дарвінська риба. Сподіваюся, завтра вона стане лише моєю. Добраніч! З появою сивих подорожан в Австралії побудували багато кемпінгів і трейлер-парків. У них і душові, і вбиральні, і кухня. І всього за $10 на добу. Для австралійських пенсіонерів це взагалі копійки, зважаючи на те, що середня місячна пенсія – $1500. Це дуже круто. Природа, вечір. Сидиш собі біля багаття і п'єш чай. How long you traveling by this trailer? Six years. I'm just out of the sixth year now. Yeah, inside. But then, sometimes you'll go into a park where you'll stay there for 2 months with a lot of lovely people. And tell all lovely stories. And then sometimes you go into a place where it might be one or two people that are real nasty. Mm-hmm. It puts a sad tale to it, but most people on the road are good people. In Australia, lives really good people. Yeah, well, see, I wouldn't have picked you up today if I wasn't a good person. Доброго ранку. Барамунді. Барамунді. Риболовля – найпопулярніша розвага дарвінців. І я вирушаю в австралійський світанок, щоб теж насолодитися цим дійством. White lies, she said that she...
got your coffee. You awake? Mm-mm. You don't sound awake. I'd like you to wake up. You've had a good sleep. Доброго ранку, Джеф. Дякую за каву. Я приїхав до річки Аделаїда. Тут водиться знаменита барамунді. Це отака рибина з родини окуневих. Вона вважається символом Австралії. Усе через те, що її тут без ліку. І раніше вона була основним раціоном усіх австралійських аборигенів. Як турист заможний, я взяв із собою на риболовлю найкращого фахівця Дарвіна, багаторазового чемпіона зі спортивної риболовлі, який знає місцевість як свої 5 пальців. Друзі, я вже не вперше в Орлій Ресті вирушаю на риболовлю. І всі ми знаємо, що це ще та лотерея. Особисто мені, як правило, не щастить. І цей раз не став винятком. Але знаєте, що мені найбільше подобається у риболовлі із золотою карткою? Що твій обід ніяк не залежить від твого вилову. Моя барамунді. Thanks. Я, звісно, не бачив, яка вона на вигляд живцем, але в приготованому вигляді дуже непогана. Золотиста скоринка від грилю, а під нею білосніжне, ніжне м'ясо. Смачно. Що незвично для річкової риби, барамунді майже немає кісток. Австралійці їдять барамунді на риболовлі безпосередньо з цибулею. І я розумію, чому. Бо риба пріснувата, не має яскравого смакового відтінку. І цибуля – це покращує. Якщо матимете можливість скуштувати, я рекомендую. Джеф довіз мене до національного парку Лічфілд. Джеф, thank you so much again. It you're was welcome. So cool. You're really a good person. You're very welcome. thank you. You don't forget your lines. Okay. You do that really well. Well, you take care. Look after these buggers here. And it's good to know you all. Okay? Thank Thanks, you. So. Good luck. Yeah, good luck. Goodbye. See ya. Більшу частину Австралії займає пустеля. А околиці Дарвіна – просто зелений оазис на карті цього континенту. Тут розташовано аж 4 прекрасних крутих заповідники. І всі, хто приїжджає до Дарвіна, вважають обов'язковим відвідати хоча б один з них. Один із найпопулярніших національних парків Австралії – Какаду – після сезону дощів залило водою. Тож машиною туди не дістатися, доведеться брати гелікоптер. Ось, уявіть, я жертва обставин. Та оближте, я жартую, ви що, гелікоптер над національним парком – це щастя! Парк Какаду – це найбільший національний парк Австралії. 19 тисяч квадратних кілометрів дикої природи. Wanna take you somewhere with the sky so open. Somewhere up here where the city's far, far. Дуже гарно.
Враження, що ти потрапив до декорації фільму про безлюдний світ. Скелі нагадують руїни якихось доісторичних храмів. Із джунглів, здається, ось-ось вилетить птеродактиль. А з озера покажеться голова небаченого монстра. Але головна цікавинка Какаду – величезні водоспади. Водоспад! Одразу два! Вау! Дивіться! Це водоспад Джим-Джим! Один із найбільших у цьому парку! Особлива фішка гелікоптерного туру – підлетіти якомога ближче до водоспаду через вузьку ущелину. Я ніколи не літав так близько над водоспадом на гелікоптері. А потім ще просто ущелину ось так. Чук! Thank you. It was cool. It was very, very cool. Thank you. Національний парк Лічфілд, звичайно, менший за Какаду. І водоспади тут не такі високі. Але є одна велика перевага. Hey, how's water? Nice? До тутешніх водоспадів можна не тільки підійти, а й покупатися у них. Dreams became his friend. His cold and tears became cold besides. Купання у водоспаді не порівняти з купанням у річці, морі чи океані. Це абсолютно інші відчуття. Занурюєшся у холодну воду, а на стомлене від спеки тіло накочуються хвилі задоволення. Потім ти ніби проходиш очищення під потужним струменем гірської води. Здається, що природа змила з тебе все буденне і зайве. Навіть якось легше дихається. Окрім водоспадів, у парку Лічфілд є ще одна дивовижна річ – термітник. Вау! Просто камінь! Як так? Це одна з найбільших споруд, створених комахами. А саме – термітами. Такими 10-міліметровими білими мурахами. Можете собі уявити, що малесенькі мурахи без жодних планів і креслень взялися і побудували таку величезну махину? Це ж просто 5-метровий камінь. Навіть я сама могла б у ньому жити. Може, тут десь є вхід? Маленькі двері до спальні? Там кухня на другому поверсі, а на третьому... фортепіано. Але що взагалі дивовижно, таких термітників у парку Лічфілд сотні. Очманіти! Скільки їх там?
Це просто якийсь мегаполіс термітів. Навіть більше. Їхні житла побудовані чітко в напрямку з півночі на південь, так, щоб на них потрапляло якомога менше сонячного світла. Такий собі мурашиний клімат-контроль. В одному такому хмарочосі може поміститися до мільйона термітів. Тобто оце все – це справді мегаполіс. Більший за будь-який, що існує на планеті. І взагалі тут термітів, мабуть, більше, ніж усіх людей на планеті. Звичайно, у Дарвіні було б логічно заховати пляшку десь на березі річки чи на гарній набережні між камінням, але ми не можемо вами так ризикувати, друзі. Ви у нас одні, тому ми вибрали місце вище, куди жоден крокодил не залізе. Отже, ось ваші $100. Оп, пляшка. Закорковуємо. І... Якщо ви в Дарвіні і хочете стати власником заповітної пляшки зі $100, вирушайте на вулицю Тайгер Бреннон Драйв. До схилу дороги, укріпленого бетонною решіткою. В одній з її схованок я й залишу скарб від Орла і Решки. Так. Тепер, щоб вам було простіше знайти, верхній ряд рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 виходить по горизонталі і 7 по вертикалі. Тут на вас і чекає пляшка. Па-бам! Бувайте! Спочатку може здатися, що жити в Дарвіні неможливо. Постійні урагани, цілорічна спека. І крокодили готові зжерти тебе будь-якої миті. Я не чекав. Але в цьому і чарівність цього дикого краю. Тутешня природа може вразити навіть досвідченого мандрівника. Мегаполіс термітів! Дуже гарно! Ура! Водоспад! Вау! І жодної людини, я тут сама. Я це побачив, дякую тобі! Щодня так з крокодилами бачилися. Матимете можливість скуштувати, я рекомендую. Крокодил! Привіт, Маша! Господи, Коля, ну слава Богу, стривай. Руки, все, дві. На місці. Ноги, так, а, так, на місці. Все на місці. А... Це теж на місці, усе на місці, Маша. Усе добре, я цілий, як новенький. Коль, ти хоч крокодила зустрів? Звичайно, зустрів. Маша, я тобі навіть більше скажу. Я не просто крокодила зустрів, я його годував. Та ти що? До речі, ти крокодила годував, а мене крокодил годував сам. Це як, Маша? Що за щедрий крокодил? Я не знаю. Я його цілком не бачила, тільки шматочками в тарілці. Все з тобою зрозуміло, Маша. А як тобі місто? Місто? Класне. Але я тобі більше скажу. Я стала справжнім мандрівником. Я на дорозі зловила трейлер. Справжній дім на дорозі. Маша, це не родич твого крокодила? Дивися, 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 повзе! Во, ось, ось! Не треба мене таке! Будь ласка! Не треба, будь ласка! Чому? Ти годуєш цих своїх крокодилів, а я? Розплачуйся за це. Доброго ранку, друзі! Це Орел Решка і ми в Австралії. Можна я скажу? Можна? Звісно, кажи, звісно. Ми в Аделаїді. Як це красиво і поетично звучить, Аделаїда. Маша, знаєш, ти зможеш насолоджуватися цим словом ще дуже-дуже довго. Наприклад, коли питатимеш, а як дістатися найдешевше від аеропорту до Аделаїди? А я уявляю собі, знаєш, як я відчиняю віконце свого шикарного автомобіля і питаю, що це за злидень гуляє вулицями Аделаїди? Орел. Решка. Thank you.
Це не чесно. Це чесно, це Маша. Це не чесно. Чесно. Скільки можна? Це... Я не розумію. Маша, вищий замисел мудріший за нас, тому якщо так потрібно, то так потрібно. Коля, я на підборах. Аделаїда. Аделаїда – це серце Південної Австралії. Краю, де живуть небачені створіння, де народжуються нові океани. А природа створює свої найкращі шедеври. Існує стереотип, що пікап – це автомобіль фермерів. Тому швидкість йому не потрібна. Мовляв, на швидкості можуть із кузова свині повипадати чи розсада помнеться. Але в Аделаїді все геть інакше. Тут пікап – це автомобіль гонщиків. Holden Pickup Malu GTS. Це не просто найшвидша тачка, зроблена в Австралії. Але й найспритніший пікап у світі. Іди до мене, звіра мій! П'ятсот вісімдесят п'ять коней під капотом. І розгін до сотні за 4 секунди. Я ледве торкаюсь ногою педалі газу і просто злітаю. Мені дуже подобається ця машина. Дуже подобається. Дивіться! Але головна фішка Holden пікапа – можливість змінювати звук вихлопу. Хочеш – гарчи, як спритний гонщик. А як ні – басуй, як маслкар. А якщо виділятися не дуже хочеться, можеш тихенько шепотіти, як простий седан. Словом, годиться під будь-який настрій. Автомобіль дійсно мега зручний. Він легкий. Тобто ти не просто їздиш на швидкому автомобілі, ти їздиш на швидкому і комфортному автомобілі. Це дуже важливо. Та насправді тачка дуже дивна. До пікапа не дотягує. Місця мало. А для перегонів – не найкращий варіант. Важить близько 2 тонн. Мабуть, тому його і зняли з виробництва невдовзі після випуску. Арифметика обміну в Аделаїді, як і в усій Австралії, проста. Мої 100 американських доларів перетворюються на 134 австралійські. Мінус 12 доларів комісії. Щоб заощадити на проїзді, ось вам лайфхак. З 9 ранку і до 3 дня діє знижка на проїзд. Якщо встигнути купити квиток у цей час, він обійдеться вам менше, ніж у 2 долари. У будь-який день, крім суботи. А який сьогодні день? Субота! А хто прилетів у суботу? Я! Хто дістав 100 баксів? Я! Словом, заощадити в мене не вийшло. Перший погляд, Аделаїда схожа на якусь мрію пенсіонера. Погляньте, чисто, тихо, охайне все. Людей мало, не шумно. Зараз година пік, а дороги майже порожні. Таке відчуття, що всі автомобілісти зібралися і виїхали з міста. Виявилося, відсутність заторів – не щасливий збіг, а закономірність. Річ у тому, що в Аделаїді дуже грамотне планування міста. Не кільцеве, звичне всім нам, а решітчасте. Тобто, по суті, місто являє собою набір квадратиків. Спальні райони, великі бізнес-квартали і парки. Таким чином, транспорт рівномірно розподіляється містом і не збирається в один великий затор.
Аделаїда – це місто великого бізнесу і великих міжнародних компаній. Отже, і найдорожче місто штату Південна Австралія. Тільки уявіть, за ніч у готелі середнього рівня вам доведеться викласти близько сотні американських доларів. Місцеві кафе – задоволення теж не дешеве. Найдешевша страва – це фокача за 6 доларів. Це ж просто хліб. А гарнір – листя салату за 6,5 доларів. І навіть звичні нам страви в Аделаїді нам коштують неабияких грошей. Ой! Ой, борщ! О, hello! How much for borscht? It's $14. Окей, thank you. Та я за $14 вдома можу 3 каструлі такого борщу зварити. Ну, з ресторанами тут усе зрозуміло, взагалі не моя історія. Подивимося, які у звичайному супермаркеті ціни. І навіть у звичайних супермаркетах ціни – космос. Кілограм трави коштує $17. Що ж за трава така? Із золота чи що? Уся річ у тому, що середня місячна зарплата аделаїдця складає близько 4 тисяч американських доларів. І ті, хто має постійну роботу, цілком нормально справляються з місцевими цінами. А ось ті, хто її не має, перебувають у скруті. Так само, як туристи з Лидні. На зразок мене. Аделаїдці розбалувані хорошим житлом, тому справжні багатії живуть у передмістях. І я теж вирішив взяти це за приклад. Вікенд я проведу в розкішній резиденції на березі океану. З власним пляжем і видом на прекрасну затоку Сент-Вінсент. Просто не двері, а брама. Цікаво, коридор схожий на якийсь... на якийсь нічний клуб. Це саме те, про що я мріяв. Погляньте, тут все ідеальне, нічого зайвого. 3 кольори. Чорний, білий, сірий. Ну, це не рахується. Нарешті ми це знайшли. Ми вирахували, де є межа моїх мрій. Ось вона. Я ось обожнюю такі кухні, коли ти здогадуєшся, що це кухня, тільки інтуїтивно, коли не стирчать якісь друшляки, всілякі каструлі. Басейн? Є свій басейн? Прикольно. Клас. Ходімо подивимося на другий поверх. Ліфт! Просто в будинку ліфт на другий поверх. Як знали, що не люблю ходити пішки? Опа. Добре, що ліфт працює, бо довелося б весь час просидіти на першому поверсі. Вау! Клас! Яка гарна спальня! Мені так подобається цей будинок, тут ідеально, я обожнюю цю віллу. Справді, це кохання з першого погляду. Я тут залишився б жити назавжди. Та виявилося, що головна фішка моєї вілли не в інтер'єрі чи крутому дизайні. Погляньте, планшет. Це розумний дім. Моя вілла не тільки красива, але й дуже наворочена. Будинок від підлоги до стелі нашпигований усілякими датчиками, якими можна керувати в один клік. Можна керувати всім маленьким пультом. Зараз я закриватиму фіранки. Окрім цього, я можу регулювати температуру повітря, вмикати, вимикати воду, контролювати і налаштовувати освітлення. Але найкрутіше – у мене є плазма, яку можна заховати під стелю.
Погляньте на цю віллу. Вона і розумна, і красива. З такою одружуватися треба. Чим я неодмінно займуся? Словом, не будинок, а казка. Аделаїда – місто, яке схоже на величезну виставку сучасного мистецтва. Воно пістрявіє пам'ятниками, скульптурами і химерними арт-об'єктами. Ось, наприклад, пам'ятник батькові-засновнику міста Вільяму Лайту. Замість його самого на повний зріст – теодоліт. Теодоліт, якщо ви не знали, це така річ. Радус міряти там, архітектори нею користуються. А тут – нагадування про те, що місто потрібно тримати в чистоті. Ось таке свинство. Просто посеред Аделаїди. Це такі собі милі свинки, гарненько відполіровані численними сідницями туристів. Мабуть, у них настільки чисті вулиці, що не вистачає якогось бруду. Але найголовніша культурна пам'ятка міста, звісно ж, набережна. Мені дуже подобається Аделаїда. Тут так спокійно, затишно, стабільно. Люди сімейні всі ходять. Зовсім не хочеться нікуди поспішати, нервуватися. Кортить просто насолоджуватися. Аделаїда лежить на березі затоки Сент-Вінсент. Влітку – це чудове місце для серфінгу, купання і активного морського відпочинку. Але зараз в Аделаїді осінь і вода дуже холодна. Тож скупатися в мене не вийде. Це бюджетні туристи не купаються восени в Аделаїді. А у багатіїв з цим немає жодних проблем. Вдягаєш гідрокостюм, чіпляєш балон, і вперед дайвити. Тим паче, що тільки в тутешніх водах водиться дуже рідкісна і унікальна істота – морський дракон. Мешкають дракони, як і годиться, в каламутних водах серед похмурих руїн. І знайти їх не так просто. Гей, драконе, виходь! Лицар із золотою карткою викликає тебе на дуель. Так, це не дракон. Так, це теж не він. Просто дивна риба, чимось на Машу схожа. О, краб! Давай хоч і з тобою схрестимо наші мечі. І коли я вже вирішив, що всі дракони злякалися мого лицарського запалу, як раптом... Ось же він! Звичайно ж, насправді це виявився ніякий не дракон, а морський коник-ганчірник, якого в Австралії називають морським драконом. Живляться ці незвичайні істоти планктоном. А від хижаків спритно маскуються завдяки своїм чисельним плавникам, які схожі на водорості. Ці дивовижні створіння наче зійшли зі сторінок казки. Мабуть, тому їх і почали називати морськими драконами. І що найдивніше, спостереження за ними дуже захоплює. Ти наче не можеш відвести погляд. Хоча не відбувається цієї миті геть нічого. І єдине, що тебе може відволікти від споглядання дракона – балон, в якому закінчується кисень.
Звісно, ціни австралійські мене просто дістали. Та я ж не можу не їсти взагалі. Тому я прийшла в заклад під назвою «Чак Веган». І тут можна спробувати поїсти безкоштовно. Якщо ти з'їдаєш найбільший бургер за 20 хвилин, ти отримуєш його безкоштовно. You know, I want your burger nut. Are you sure? Yes. I want to try. Та що там такого страшного в цьому бургернаторі? Я не маю вибору, я маю його з'їсти. $22, я не готова за нього платити. And the price? All of that in 20 minutes. О, лишенько. Ну все, вмикайте таймер. Let's go. Просто неймовірно смачно. Умови конкурсу жорсткі. Вставати із-за столу чи виходити до вбиральні заборонено. А за спробу розділити бургер із кимсь вас одразу ж дискваліфікують. Руки трусяться, мені так страшно, що я цього не зроблю. Але я не повинна здаватися. Я зможу. Не думай, Маша, просто їж. Словом, уся ця акція чистісінької води обман. Я дійсно вірила, що я зможу. З'їсти такий бургер за один раз майже нереально. Особливо тендітній дівчині. Тож я втратила 22 австралійські долари. І більше не те, що думати. Дивитися на їжу не можу. Загалом, бюджетному туристу в Аделаїді робити нема чого. Та я ж у Південній Австралії. І саме тут розташована головна пам'ятка регіону – острів Кенгуру. Це заповідник, де живуть десятки унікальних тварин. І можна побачити найкрасивіші природні пам'ятки регіону. Щоправда, квиток на пором туди коштує 74 американських долари. Мого бюджету на це точно ніяк не вистачить, взагалі ніяк. Але дбайливі австралійці, наче спеціально для мене, придумали спеціальний сайт, де можна знайти роботу. I'm looking for job. Як і в усьому світі, в Австралії є сайти з безкоштовними оголошеннями, на яких розміщують пропозиції для тих, хто хоче заробити. Година роботи, і можна заробити від 15 до 30 доларів. Отримати офіційну роботу в Австралії без спеціальної візи, звісно ж, не зовсім легальна історія. Але мені це й не потрібно. Я шукаю разовий підробіток за готівку, для якого ніякого дозволу не потрібно. Неймовірно. Просто можна прибрати садок і за це заробити 80 баксів. Просто очманіти. Отже, я одразу вирушила до свого нового роботодавця. Хтось є? Hello. I'm Masha for working this way. Hello, I'm Sue. Nice to meet you. Would you like to have a look where what you want to do? Yes, I guess. Сью видала мені все необхідне для боротьби з бур'янами. Форму, рукавички і інструменти. А ви кажете, вештаєтеся там світом із золотою карткою, нічого не робите.
робимо, між іншим, ще й як. Звісно ж, насправді все виявилося не так легко, як я уявляла. Та подітися вже нема куди. Пробач, я наступила на помідори. Так, це ж палиця спеціально стоїть, щоб вони по ній росли. Еге ж, тут до заходу сонця впоратися, тому що роботи дуже багато. Закінчила роботу я вже пізно ввечері і просто падала з ніг. It's okay. Oh, really good. Thank you. Thank you so much. Гроші я заробила, але зовсім забула, що ночувати мені немає де. Actually, don't have a bed for this night. Maybe you have free one. I can pay you $10. I've got a bed. Go for it. I'm happy to have it. Have you stay? Don't worry about the $10. Сью і сином живуть удвох у типовому австралійському будиночку. Один поверх, два санвузли, три кімнати. Загалом місця мені вистачить. Словом, мені просто неймовірно пощастило. Гроші заробила, ще й переночую безкоштовно. В Австралії просто неймовірно добрі люди. Все. Душ, чай і спати. Ввечері я повернувся у свій розумний дім. Він одразу ж мене впізнав і увімкнув світло. Дивина. Який кмітливий будинок. Яка цікава технологія. Світло саме по собі вмикається. Вода. Раніше це називалось полтергейст. Тепер це називається розумний дім. Приручили. Що ти коїш? Що ти робиш? На добраніч. Я так заощаджувала. Мало того, навіть заробляла. Усе заради того, щоб потрапити на острів Кенгуру. І таки мені вистачить на квиток на паром. Так, Філ? Thank you. You're welcome. So what's your plans tomorrow? My plans. I want to go to Kangaroo Island. Is it far away? Yeah. It's yeah? Very far. Really? Yeah. It's kind of Maybe I can catch the car. Hitchhiking is very difficult in Australia. Виявилося, що бюджетний турист в Австралії така ж рідкість, як у нас кенгуру. Місцеві вважають, якщо ти знайшов гроші на переліт, то зможеш собі дозволити і решту. Тому автостопників і охочих до даровизни тут не дуже люблять. Втрачати мені вже нема чого, тому я вирішила застосувати жіночі чари і спробувати заощадити знову. Maybe you have a car and time to drive me there. Yeah, I've got some time in the morning, maybe. Yes? Yeah. We have to leave very early in the morning. Yeah, it's okay. Very early, okay? Okay, I will hug you. Thank you. Cheers. Time to go.
Yeah. I'm going. Так. Так. Все, встаю. Рюкзак. Мій другий день в Аделаїді почався о 4-й ранку. Відстань між Аделаїдою і островом Кенгуру – 200 кілометрів. Окрім двогодинної подорожі на машині, на мене також чекає півгодинна поромна переправа до мису Джерейса. Я дісталася порому нарешті. Тепер треба поквапитися, щоб устигнути на перший рейс. Окей, thank you. Вперше в житті 98 австралійських доларів. Увесь мій бюджет за один квиточок. Але я сподіваюся, воно того варте. Спланувати цю поїздку було для мене найскладнішим завданням за весь морський сезон «Орла і решки». Але я впоралася. Свій багатий ранок в Аделаїді я вирішив почати із поживного сніданку. Та замість того, щоб їхати в ресторан, я надумав покликати ресторан до себе. І замовив найкращого шеф-кухаря у місті. Мені здається, треба пояснити, хто кому готує сніданок. You will cook breakfast for me, yeah? Окей, окей. It's my kitchen. You can do wherever you want. Wherever I want. So breakfast. If you need something, you can scream. I will be on the first floor in jacuzzi. Шеф-кухар вирішив потішити мене улюбленим сніданком місцевих багатіїв – фруктовим салатом і яйцями Бенедикт. По суті, це такий собі бутерброд із двох половинок булочки з яйцем пашот, шинкою і голландським соусом. Кухар так старався мені догодити, що я встиг не тільки скупатися в джакузі, але й заснути. Bring it here, I'm in the bedroom. Швиденько, сніданок приготували. Оце, розумію, сніданок у ліжка, це ж прекрасно. Отак і має бути, так і треба жити. Недарма я найняв цього кухаря. Геть, недарма. Реально зробив мені цілий день. Бо як день зустрінеш, так його і сяк його. Півгодини, і я на острові Кенгуру. Тепер треба зрозуміти, де ж розташовані всі ці дивовижі. Hello. Maybe you know how I can get here? Most cheapest way, maybe. Car or a tour? Tour. Get tour there. And how much tour there? Тільки я не врахувала одного маленького нюансу. Острів Кенгуру простягається майже на 4,5 тисячі кілометрів. А це означає, що обійти його пішки за один день просто нереально. Геніально просто, Маша.
На острів ти приїхала, а що далі? Щоб дістатися туди, куди я хочу, мені потрібна або машина, або тур за 150 баксів ще. Де я їх візьму? Ні, все у цій Австралії ідеальне, крім цін. Ось навіть мисочка стоїть для собак, щоб вони пили водичку. Нічого не вдієш, буду автостопити. Може, вдасться хоч когось умовити підвести мене до найближчої пам'ятки. Excuse me. I'm sorry, sir. I'm really sorry, but maybe you're going this side to Remarkable Rocks? No? I have no money more to traveling here. I just wish you came to this island. I'll give you a ride here. Mm-hmm. I can give you a ride to there. Jumping. Okay. Що ж, мені пощастило. Thank you so much. На другий день я теж вирішив поїхати з міста і вирушив у сусіднє містечко. Віктор Харбор. Поруч із ним розташована ще одна пам'ятка Південної Австралії. Гранітний острів. Thank you. Thank you so much. Bye. Острів Кенгуру відомий своїми унікальними тваринами. І найнезвичайніша з них – єхидна. З неї почну. Усе. Ще $11 за квиток, і я нарешті заходжу. Тут про єхидну написано, що треба дуже уважно їх вистежувати, бо вони дуже добре маскуються. Їх потрібно уважно слухати. Можна не побачити, але можна почути. Так, я зрозуміла. Щоб знайти єхидну, мені слід увімкнути режим «Маша слідопит». Тоді все точно вийде. Сліди. А може просто ямки? Зверніть увагу, тут ямка саме під діаметр носа єхидни. Вона вправно приховує сліди, але й мене теж не надуриш. Так. Погляньте, ну. Екскременти. Нагадує, екскременти єхидни. Це просто кущ. Засохлий кущ. О! О! Зараз точно єхидна. А, це гуси. Здається, там у кущах щось поворухнулося. Може, єхидна? Ні. Виявилося, це такі ж гори-шукачі, як і я. Did you saw echidna today? No, no one? No. Oh, not many people either. Oh, so sad. Yeah. Ось дійсно, на кожному кроці здається, що єхидна. Може, справді, я просто не можу їх побачити? Вони так від мене ховаються. Тільки я замираю і тиша. О, поглянь, єхидна! Єхидна! Австралійська єхидна – одне з найзагадковіших створінь на планеті. Вчені досі не може зрозуміти, що ж це все-таки за тварина. Голки, як у їжака чи дикобраза. Витягнутий рот, як у мурахаїда. Яйця відкладає, як птах. Єхидна – наземна тварина. Але прекрасно вміє плавати, а відчувши небезпеку, заривається в землю. До того ж, вивчати єхидну складно. Ці дуже лякливі створіння в разі чого одразу ховаються. Ось і моя єхидна хутко зникла в кущах. Та все одно я змогла її побачити. В
все ж не дарма приїхала. За півгодини я дістався містечка Віктор Харбор. Тепер залишилося потрапити на сам гранітний острів. Звісно, на дорогому автомобілі на острів не пускають, та, слава Богу, є альтернатива. Погляньте, це єдиний у світі трамвай, який їде на тяговій силі цього коня. Трамвайчик потужністю одна кінська сила. Цей незвичайний трамвайчик з'явився тут наприкінці 19 століття. І його маршрут становив усього 630 метрів. Раніше цей трамвай возив з острова на Монтерик вантажі, а зараз, як бачите, з'явилася така туристична розвага. По суті, за 100 років ця незвичайна переправа не змінилася. Конячки так само возять на своїх спинах важкі вантажі. Щоправда, тепер це не гранітні брили, а юрби туристів, які квапляться потрапити на острів. Ви уявляєте, як цій коняці, яка тягне за собою цілий трамвай? Проїжджають там на пляжі, поні, дітей катають. Коняка проїжджає, дивиться так на всі боки. Дивиться на цих поні. У них робота мріє. Можна сказати, що я приїхав. Ні, прискакав. Як правильно, приїхав чи прискакав? Словом, я на місці. Єхидну я побачила. Тепер саме час вирушити до головної природної пам'ятки парку – чудових скель. Шлях до них не близький, і щоб устигнути до заходу сонця, мені знову доведеться автостопити. Окей. Немає, то й немає. I'm sorry, maybe you're going somewhere near remarkable rocks here. Remarkable rocks? Yeah, you're going. But I have no money. It's okay? Oh, thank you so much. Thank you. Граніт Айленд, або гранітний острів, по-нашому, одна із головних пам'яток Південної Австралії. Це невеличкий клаптик землі, зітканий із грубих гранітних валунів. Які з усіх боків трощать суворі води океану. Тут острів начебто обривається. Ідеальний оглядовий майданчик. Саме тут можна зустрітися з найменш відомим і найсуперечливішим океаном на планеті – Південним. Південний океан – поняття, яке зустрінеш далеко не в кожному підручнику географії. Це негласний п'ятий океан, який, по суті, є набором холодних течій, що рухається до Австралії з боку Антарктиди. Хтось з учених визнає його існування, а хтось вважає, що поняття «Південний океан» вигадали самі австралійці, щоб укотре довести свою винятковість. Хай там як, але приїхати сюди варто, щоби потім усім розповідати, що бачив рідкісний «П'ятий океан». Я приїхала в західну частину острова Кенгуру, щоб на власні очі побачити головну пам'ятку парка – Remarkable Rocks, що перекладається як «чудові скелі». Я б назвала їх «дивні скелі». На перший погляд,
Здається, що це витвір якогось божевільного скульптора. Але невдовзі розумієш, що цю красу створила природа. 500 мільйонів років вона творила цю картину величі і самотності. Орудуючи вітром, дощем і солоним бризом океану. Ці скелі схожі на дивовижні тканини, що завмерли навіки в шаленому пориві вітру. Їх наче заховали від усіх на самому краю світу, намагаючись зберегти незайманою цю хистку природну красу. У таких місцях розумієш, наскільки незвичайний і прекрасний світ, в якому ми живемо. Друзі, гранітний острів – це місце, де має побувати кожен із вас. По-перше, бо тут неймовірно красиво. По-друге, тому що ми тут ховаємо пляшечку зі $100 для вас. Отже, $100. Пляшечка. Чук-чук. А ось і місце, де на вас чекатиме пляшка. Схоже на чиюсь нору. Опа. Щоб знайти скарб від Орла і Решки в Аделаїді, вирушайте на гранітний острів. Зверніть із головної дороги на півдорозі до рибної ферми Oceanic Victor і рухайтеся на північ у глибину острова. Друзі, пам'ятайте, в Австралії дуже багато небезпечних тварин. Ви тільки уявіть, яка небезпечна тварина живе тут, якщо вона змогла прогризти нору в камені. Жартую, щасти! Аделаїда – місто, в якому багатий турист може не соромитися своїх мільйонів і легко знайти їм застосування. Це ж саме те, про що я мріяв. Погляньте, все ідеальне. А ось бюджетному мандрівникові доведеться добряче попрацювати. Не думай, Маша, просто їж. Але повірте, нагорода цілком окупить усі ваші старання. О, поглянь, єхидна, єхидна! І розумна, і красива. Усе в цій Австралії ідеальне. Я тут залишився б жити назавжди. Я не повинна здаватися. Cheers. Cheers. Привіт! Боже, привіт, Маша. Як ти? Я страшенно втомилася, тож краще ти розповідай. Я навіть не знаю, що розповідати. Усе очевидно. Аделаїда дуже тихе, спокійне, красиве містечко. На вихідних тут можна виїхати у передмістя. Словом, це ідеальне місто для того, щоб тут зустріти пенсію. Пенсію? Пенсію. Ти серйозно? Ти взагалі розумієш, про що ти говориш? Тут яйця коштують $7, хліб $6. Це що за пенсія така? Я не розумію. Коротка, але дуже насичена. До побачення, друзі. До побачення. Щастя, кохання вам, і нехай ваша пенсія дозволить вам обирати місто, де жити. І не думати про яйця. Голодна? Ні, не говори про їжу, благаю. У мене бургер досі перетравлюється.